Студентів і викладачів Сумського педуніверситету почали щепити від кору. Шоста частина сумських призовників придатна для військової служби. У Сумах завершують облаштовувати камерами відеоспостереження школи міста. Двадцята 30, час новин на телеканалі ЮА Суми. Студентів і викладачів Сумського педуніверситету почали щепити від кору. Мають вакцинувати п'яту частину від усіх, хто навчається та хто навчає. Сьогодні був перший день. Як він минув, розкаже Каріна Король. Це приміщення медичного пункту Сумського державного педагогічного університету. Сьогодні тут планують зробити щеплення 100 студентів та викладачів. Усього в університеті близько 1000 викладачів та 2500 студентів. 740 з них виявили бажання вакцинуватися. Зараз іде епідемія кору на Басах. Я живу біля цієї вулиці і там знайомі мої подруги захворіли, які були лікарями там. І я подивилася в мене в справках, я робила прищеплення в 2004-2003 році. І тут така нагода безкоштовно була робити, і я вирішила зробити, щоб не захворіти. Думаю, на всякий случай. Думаю, про всяк випадок буде не зайвим зробити. Рішила, тому що вже сроки пройшли, думаю, що потрібно підтримати. Вирішила, тому що вже пройшли терміни, вирішила підтримати колектив, щоб не захворіти, не заразити студентів. Це дуже важливо для молодого покоління. У мене є діти, внуки, тому я вирішила провести вакцинацію. Провести таку операцію вакцинізацію. Запропонував щепити студентів і викладачів університетський фельдшер Микола Яковенко. Вакцини отримав від Сумського центру первинної медичної допомоги номер 1 безкоштовно. Так як у нас є захворів, одна студентка захворіла і були контактні. І є наказ міністра охорони здоров'я, що підлягають вакцинації педагоги, лікарі, також силові структури, а також студенти по епідемічним показникам. І було, щоб не розповсюдився кір, було прийнято рішення провести вакцину на основі цього наказу міністра, провести вакцинацію, щоб далі, щоб це був одиничний випадок захворювання на кір. Як розповів Микола Яковенко, хвора на кір студентка зараз у лікарні. Двох інших студентів, з якими вона була на практиці в обласній дитячій лікарні, вакцинували раніше. Каріна Король, Сергій Милевський. Новини на ЮА Суми. Наступного разу студентів та викладачів щеплюватимуть, коли до університету надійде нова доза вакцин. Безкоштовні вони для людей із груп ризику, медиків, освітян та правоохоронців. Решті слід шукати і купувати самим. Ціна препарату – від 380 до 800 гривень. Він комплексний від кору, краснухи та паротиту. У Сумах завершують опалювальний сезон, вимикатимуть опалення з п'ятниці. Так сьогодні вирішили на засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки. 7 числа почнеться підвищення температури від 8 і вище градусів. От, в цілому температура повітря, якщо аналізувати за багаторічний період, то перевищує норму від 4, так скажемо, до 6 градусів. Така ситуація. Тобто в день очікується сонячна погода, досить високий температурний режим, але вночі ще буде спостерігатися заморозки найближчі 2 дні, а потім буде підвищуватися. Дитячі садки, лікарні та школи вимикатимуть за зверненням їхніх керівників. В робочому режимі за зверненням наших керівників і нашим паралельним зверненням до теплопостачальних організацій, тобто приймати рішення в робочому режимі. Ми підтримуємо галузь освіти в тому, що підключати заклади треба за зверненням керівника лікувального закладу, оскільки, наприклад, в пологовому будинку постійний температурний режим на рівні 25 градусів є одним з елементів лікувального процесу. Стосовно будинків були дві пропозиції щодо дати початку відключення.
Технічно для того, щоб закінчити, завершити опалювальний сезон, потрібно 2 суток. Виконати переключення теплових мереж. Завтра, в четвер, розпочати відключення, завершення опалювального сезону, виконувати нам переключення технологічне, ми разом з ЖЕКами, і завершити цю роботу в п'ятницю. Моя думка, все-таки, закінчення опалювального сезону в цьому році з понеділка розпочати. І з 5 числа ми припиняємо постачання теплоносія. Тобто опалювальний сезон з 5.04.2019 року. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Считаєш? Так, давайте, хто з 4-го? Надіжда Григорівна. Надіжда Григорівна, ви молодець. Нагадаю, минулого року вимкнули опалення з 9 квітня. Тоді середньодобова температура була 8 градусів тепла. Шоста частина сумських призовників придатна для військової служби. Про це розказав старший лікар призовної комісії Сум Володимир Остріщенко. За даними міського військомату, всього цієї весни підлягає призову близько 3,5 тисяч сумчан від 20 до 27 років. Хочу служити. В дальнішому хочу на контракті служити. Служба в армії – це почутний обов'язок кожного юнака. І сильна армія – це здоров'я, це добробут, це мир, щастя всіх граждан нашої країни. Призов 2019 стартував 1 квітня, але медкомісія на призовній дільниці міста Суми працює з 12 лютого. За цей час її пройшли 85 юнаків призовного віку. З них визнано придатними до строкової служби 15. Багатьох направили на додаткове медичне обстеження. Найчастіше – хвороби ортопедичні, плоскостопість, сколіози, остеохондрози. На другому місці – серцево-судинні, шлунково-кишкові та ендокринологічні захворювання. На третьому – неврологічні патології. Призовники мають обстежуватися за направленням призовної комісії, але дехто приносить на комісію вже готові медичні довідки. Ми повинні враховувати наявність цих медичних документів. Ми також направляємо їх в медичні лікувальні заклади. Не підтверджуються в основному ці довідки? Ну, в основному не підтверджуються, тому що ну, підтверджується як? Є важча патологія, яка перешкоджає проходженню військової служби, є, що діагнози підтверджуються, але вони не перешкоджають проходженню військової служби. Ми виносимо відповідне рішення, що юнак придатний до проходження військової служби, але з невеликим обмеженням. Після огляду лікарів – співбесіда з призовною комісією. Доброго дня. Товариші члени призовної комісії, призивник Петрик Віталій Олексійович до призовної комісії прибув. З Харкова заяв немає. Прийшов в медичну комісію, признаний придатним до військової служби без обмежень. Будь ласка. 1-у групу призовників відправлять 8 квітня. Місця служби – Збройні сили України, Національна гвардія, Державна прикордонна служба. Ні в якому разі строковики не будуть приймати участь в бойових діях, оскільки законом визначена мета строкової військової служби. Це підготовка військовослужбовців до певної військово-облікової спеціальності. Планове завдання військомату – навесняний призов набрати до лав Збройних сил 110 чоловіків. Олена Рашевська, Владислав Бурнаков. Новини на ЮАСУМИ. З 91 звернення мешканців Сумщини жодне не стало причиною відкриття кримінальної справи. Про такі результати дня виборів, які відбулися 31 березня, розповів Микола Лушпієнко, начальник головного управління Нацполіції області. Третина повідомлень стосувалась того, що громадяни не знаходили себе в списках виборців. Кожне десяте можна віднести до незаконної агітації. 4 події стосувалися пошкодження бюлетнів, ну і інші там деякі такі незначні. Всі матеріали розглянуті відповідно до закону України про звернення громадян. Складено декілька адміністративних протоколів на порушення. З початку кампанії у поліції зареєстрували понад 300 подій, пов'язаних із виборчим процесом. За словами Миколи Клочка, голови облдержадміністрації, ці порушення не вплинули на волевиявлення громадян. На Сумщині виборчий процес пройшов без зайвого ажіотажу, виважено, стабільно. Процедурних і системних порушень практично не було. Безумовно, були
певні дрібні порушення, які не вплинули на хід голосування. Більше було навіть таких курйозних ситуацій, коли дехто намагався то бюлетень з'їсти, то там зробити історичне селфі з бюлетенем. Є питання і до організаційної роботи, і до всього, але це дрібниці в порівнянні з тим, що самі люди дуже активно, жителі Сумської області, дуже активно повідомляли про можливі порушення, дуже активно включалися в процес і, ну, знаєте, там дули на холодну воду, можна сказати, багато в чому там повідомлення ці не підтверджувалися про порушення. Наразі майже 100% дистанційно опрацьованих протоколів по Україні. За інформацією на сайті ЦВК, останніми завершують Чернівецька та Київська області. На чергові вибори президента України прийшли майже 19 мільйонів людей. 1,18% бюлетенів визнано недійсними. Найбільше голосів виборців набрали два кандидати – Володимир Зеленський – 30,24% та Петро Порошенко – 15,95%. Оскільки жоден із них не набрав 50% плюс один, то другий тур голосування буде 21 квітня. У Сумах завершують облаштовувати камерами відеоспостереження школи міста. Залишились без нього 5 закладів. У середньому одна камера коштує 2,5 тисячі гривень. За останні 2 роки витратили на них 1 мільйон 659 тисяч гривень. В деяких школах сигнал з відеокамер директори приймають на свій смартфон. Одна з таких шкіл – номер 2. Тут встановили 9 камер по периметру будівлі. Вони допомогли, розповів директор, у конфлікті між батьками. При постановці автомобілів на стоянку на території школи була нанесена незначна матеріальна шкода. Перегляд відеофайлу допоміг з'ясувати дану ситуацію і вирішити її позитивно, без судових рішень. Півроку теж камера відеоспостереження встановлена. Якийсь є результат, ви відчуваєте? А що ви маєте результат? Спокійно все, все добре, все гаразд, дітвора на місці наша. 5 опитаних нами батьків і дідусів сказали, що не знали, що тут встановлено відеоспостереження. За словами директора комунального підприємства «Інфосервіс», в 20-дній школі міста за 2017-2018 роки встановлено 188 камер відеоспостереження. Одна з таких шкіл – номер 6. У цій школі також встановлені 9 камер по периметру і одна в холі. Відео, крім директорського ноутбуку, виводиться на монітор охоронця. В цій школі камери зафіксували спробу проникнення. Намагалися проникнути на територію їдальні з чорного входу, віджали трішки двері, і ми могли подивитися через архівні матеріали, що відбувалося в цей самий період, для того, щоб встановити тих особистостей, які могли це скоїти. Ціна однієї такої камери – близько 2,5 тисяч гривень, говорить заступник директора комунального підприємства, яке купувало обладнання. Сюди входить вартість пристрою, монтаж і прокладання оптоволоконної мережі для проведення сигналу. Всі камери встановлені компанією Z-Pro. Ми при підборі цих камер промоніторили ринок, і ця фірма найбільше підходить і по своїм характеристикам, і ціновою пропозицією для встановлення. Фірма-виробник – Китай, але офіційний постачальник в Україну – київська компанія Kobi. За словами заступника директора інфосервісу Родіона Лопатка, на сумські школи встановлюють 3 моделі відеокамер. Модель однієї з таких камер, як у школі номер 6, ми попросили оцінити інженера охоронної фірми Андрія Шапрана. Камери призначені для встановлення на вулиці, в несприятливих погодних умовах, металевому корпусі. Функції її по якості, вона може транслювати зображення в якості Full HD. Можливість визначення обличчя, можливість роботи в нічний час з інфрачервоною підсвіткою до 40 метрів. Все залежить від того, наскільки якісно її налаштували. Перші камери почали встановлювати у школах Сум у 2017 році. За цей час витратили на них 1 мільйон 659 тисяч гривень. Ігор Цицьов, Сергій Малевський, Віктор Лапченко, Валерій Коваленко. Новини на ЮА Суми.
Культурний острів 2019. Сьогодні у Сумському театрі для дітей та юнацтва відбулася шоу-презентація 6-го арт-медіапроекту. Семи новим мешканцям символічного острову вручили дипломи. Нині мешканців культурного острова 44. Що вони там проголосували за мене, я теж не знала. І так виявилося, що це для мене була повна несподіванка, але дуже радісна. Я належу до людей, які люблять сам процес творчості. І тому для мене немає абсолютно ніякого значення. Усі там місця, які я займу і так далі. Я навіть дивуюся, коли другі люди так борються за якісь місця під сонцем, щоб їх там знали. І я гадаю, що головне – створювати гарні твори, навіть якби ніхто не знав, чиї вони. Я вітаю всіх присутніх в цьому затишному і прекрасному театрі. Я дуже вдячний, що мене сьогодні сюди запросили. Зізнаюсь, несподівано і дуже приємно. Я займаюся, веду гурток театральний. Взагалі гурток – це, так би мовити, сказано, можливо, трішки скромно, народний драматичний театр у мене. І в нас вистави практично професійні. Ну, так гадають глядачі. І за це, напевно, мене сюди запросили. Це у нас найбільш демократична система виборів. Всі наші остров'яни подають своїх номінантів. Це такий лонгліст виникає. А потім йде другий тур голосування і вже обирають сімку, хто за кого проголосував, які приходять. Арт-медіапроект «Культурний острів» у Сумах заснували 6 років тому. Його мета – популяризація творчого ставлення до життя. На цьому в мене все. Ви дивились новини в ефірі «UA Суми».